Нуль. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Нуль. Нуль. Цифра нуль. Один. Один. Цифра один. Два. Два. Цифра два. Три. Три. Цифра три. Чотири. Чотири. Цифра чотири. П'ять. П'ять. Цифра п'ять. Шість. Шість. Цифра шість. Сім. Сім. Цифра сім. Вісім. Вісім. Цифра вісім. Дев'ять. Дев'ять. Цифра дев'ять. Нуль. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.